Дерево был костер, и мы его потушили в лесу, когда ищи на пикник. Когда мы ходим в лес, нельзя давить муравейников. Это у них будильничек. Нам можно рвать дитя. Треба оберегати природу. Всебічний розвиток дитини здійснюється під час постійного спілкування її з природою. Дивовижний світ природи, що є джерелом думки і слова, вчить дитину думати, спостерігати, аналізувати, порівнювати, перетворювати думку на слово, творити казку. Тож ми сьогодні запрошуємо вас на театралізовану виставу з участю дітей та батьків за мотивами казок Василя Олександровича Сухомлинського. Діти, діти, зупиніться! Світі вже зривайте! Жителю природи, бездумно не вбивайте!